Відключення газу за порушення чи тиск на споживача. Така двозначна ситуація виникла в одному з житлових будинків Миколаєва. Наша знімальна група спробувала розібратись в проблемі. В одній з квартир у будинку за адресою проспект Центральний, 24А, відключили газопостачання. 6 липня слюсар «Миколаївгазу» опломбував вентиль, і родина Капацини залишилася без блакитного палива. Передумовою візиту контролера стала скарга Наталі Капацини до «Миколаївгазу» на якість газу у мережі. Одного дня він був яскраво-червоного кольору. Вирішили не ризикувати і викликали відповідну службу. Як результат, газовщики приїхали, але знайшли купу порушень і дали 24 години на їх усунення. Наступного дня перекрили вентилі. 5 липня прийшов слюсар до нас, ніби з перевіркою. Нема питань, будь ласка, заходьте. Він написав, почав сваритися, не можна витяжка на кухні, це... Вже я потім дізналася, що це в 2015 році, в травні, вийшов такий закон. Але звідки я його знаю? Ніхто не попередив, ніхто нічого не сказав. Витяжка, він не знайшов документи, він мене здинервував так, що я не могла знайти техпаспорт. Нам надали проект на встановлення двохконтурного котла, абонентську книжку, де зафіксовані всі перевірки тими ж контролерами «Миколаївгазу», починаючи з 2004 року. Була написана скарга на дії слюсарів. Проте, згідно з законодавством, відповідь на неї сім'я Капацина може отримати протягом 30 днів. Щоб прискорити цей процес, найняли адвоката. Ми звернулися з скаргою. Нам на скаргу ми звернулися, ну вони відповідають на нашу скаргу на протязі місяця, а адвокатський запрос вони через 5 днів. Вони відповіли мені, що я не виконала порушення, я не виконала і дані були сроки, все, а я їх не виконала. Як можна за сутки щось зробити? На сьогодні вже готовий позов до суду. Газу у квартирі немає вже 2 тижні. Люди готові на будь-які кроки, аби його підключили знову. Тому, щоб остаточно розставити всі крапки над «і», звернулись за коментарем до «Миколаївгазу». Там підготували довідку, де назвали всі порушення, зафіксовані слюсарем 6 липня нинішнього року. Тобто, саме перше, що було обнаружено. Жилая кімната совміщена з кухнею. Да, хозяйка, может быть, и предоставила проект, но в проекте есть перегородки, есть двери, есть открытые проемы с пристройкой. Это основное. Здесь, получается, кухня совмещена с жилым помещением, где есть спальные места, кровати установлены, все такое. Это уже самое грубое первое нарушение. Також витяжка з примусовою вентиляцією та опалювальний котел підключені до спільного димоходу. Чинним положенням з експлуатації газових приладів це заборонено. Установлена витяжка з принудительної вентиляції. А по опиту роботи ми знаємо, що витяжка – це самий перший злейший враг абонента, де у нього на кухні стоять прибори з відводом продуктів згорання в димоход. Ну, третє нарушення. Димоотводящий патрубок із гофри зроблен і зашит в короб. На сьогодні «Миколаївгаз» готовий відновити газопостачання в квартирі 21 за адресою проспект Центральний, 24А. За умови, цитуємо, надання проєктної документації на ділянку номер 3, демонтажу витяжки та надання нормального доступу до кранів постачання на газові прилади. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.